Приміщення, де облаштовує дім ветерана, знаходиться на вулиці Злуки, 53. Його площа – 259 квадратних метрів, розповідає Назар Сарабун. Частину приміщення ми реалізували самостійно, але все ж таки є можливість, була можливість подати на громадський бюджет, ми подалися, дуже багато людей нас підтримало. 596 голосів підтримали цей проект, це був малий проект, до 300 тисяч. І це, власне, на обладнання, на оргтехніку, на меблі і на обладнання спортзалу. Цього мало би вистачити, і ми вже очікуємо початку реалізації проекту. А до того часу ми вже хотіли запустити приміщення в дію, в роботу, так як є вже певні плани щодо різних напрямків діяльності. Назар Сарабун каже, частину приміщення уже відремонтували. Ми знаходимося в лекторії, так, місце, де мають проводитися навчання для всіх охочих. І тут, власне, ми плануємо розвивати такі напрямки, бізнес-школи для ветеранів, окремі лекції проводити, презентації книг, яких зараз дуже багато, абсолютно на різну тематику, навчання для дітей ветеранів. Є там певні вже музиканти, які погодилися давати безкоштовно уроки. Є навіть вчителі математики, які погодилися безкоштовно готувати до ЗНО дітей ветеранів. У приміщенні 12 кімнат, каже Назар Сарабун. У цій, за його словами, облаштують 6 робочих місць для ветеранів. Ми зараз знаходимося в кімнаті, яка мала би бути таким серцем Дому ветерана, бо це робоче приміщення для ветеранів, безкоштовне. Це коворкінг, так? Це таке місце, де собі будь-хто може прийти і займатися власною справою, не платячи оренди за офісні приміщення. Цю кімнату ми вже так також підводимо до завершення, тут вже електромережі проведені, вже стіни під фініш, під фарбування вже готові. Всі стіни були в дирах, а і покриті таким велюром, кажу, прокуреним, сумбурним і все решта. Ми все до нуля зняли. Повністю нову проводку, тому що тут стара радянська, вона сюди замикала абсолютно. За словами Назара Сарабуна, ремонт цього приміщення почали 20 вересня минулого року. Долучилися до нього самі ветерани, а також студенти Тернопільського центру професійно-технічної освіти. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.